дня, наші шановні глядачі! В ефірі 73-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Ми продовжуємо рубрику «Український код». Сьогодні випускники всієї України прощаються зі своїми «Альма-Матер». Мабуть, вони і є основою майбутнього України, її українським кодом. Вітаємо всіх випускників України! Навіть похмура дощова погода не зіпсувала настрій цього прекрасного свята. Свята останнього дзвоника. Такий очікуваний, радісний і водночас сумний дзвоник сповістить про закінчення. Для когось чергового, для когось першого, а для наших випускників – завершального навчального року. Але насправді цей дзвоник не останній. Це дзвоник – передвісник початку чогось нового, таємничого і надзвичайно цікавого. Хай кажуть дуже вогні ці бувають, та ми зустрічати будемо світаємо. У праці і пісні, у навчанні теж, будуємо щастя власними руками. Усі вам всі речахи, і ведьми, і ви вам висить будемо з нами. Приставати, спільна стрибу чапати, сходувати пісно і не варто, бо позаду тисячі бажань, а попереду мільйони сподівань. Так пробачте сьогодні за все, завтра вислідки наші надалі. Хай життя нас на крилах лише, у далекі незвідані далі. Лучарі, цей світлий час, ми прийшли вітати вас. Шанси для нас у нашу світ, ви усі дайте у світ. Ось тепло вам буде класно, у світі щось, ясно, сонечко моє. Від лиця всіх 11 класів я хочу сказати, що ми дуже будемо за вами сумувати. І наша школа – це самий найкращий навчальний заклад в Чернівцях. Що можна сказати? Я завжди видумую, коли на якийсь відповідальний, наприклад, події, щось говорить, щось думає, тут ще воно, школа закінчилась, я тут був 11 років, все, наші знову випускники, ну все, все, просто все. Випускник Скубун Олександр, це мій останній день в школі, в общем, дуже їй велике дякую, кажу. Кажу, дякую велике деяким вчителям, кажу моїм однокласникам. І це був дуже хороший час для мене. В общем, всім дякую, дуже всіх люблю. Вітьок. Ми ще зустрінемося, ми прийдемо до вас на вечір випускників через 10 років. Все, засніміться і лишіть, ми через 10 років подивимося. Все, дякую вам. На прощання хочу сказати большое спасибо школі, большое спасибо учителям, ті, які нас завжди підтримували, не бросали в трудну минуту, допомагали нам. В горе, в радости были с нами просто как родители. Спасибо большое гимназии, которая воспитала нас такими хорошими людьми и отпускает нас во взрослую жизнь. Ми будемо сумувати за цим стилем життя, уперед на нас чекає багато дуже класних речей, тому я щаслива сьогодні. Спасибо всім учителям за те, що ви терпіли нас, ми будемо дуже сильно по вам скучати.
Прощавай, прекрасний безтурботний час. Я буду скучати за своїм класом і за своєю класною руководительницею. І я їх всіх люблю. Вічний той урок, спасибі за одвічний той урок. Навчальний 2016-2017 рік стає історією. Яким він був? І що найбільше запам'яталося в ньому? Доброго дня! Я вітаю всіх шанувальників нашого журналу. Такою гарною осінньою погодою ми розпочинаємо четвертий сезон відеожурналу «Калейдоскоп». Сьогодні з вами Арчібайт, Даша та Інна. В ефірі 58-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Сьогодні у Чернівецькій гімназії номер 2 величне свято. Нам 25. Горда і славна дата. Ми ровесники молодої незалежної рідної країни. Новорічний випуск відео.
журналу «Калейдоскоп». Сьогодні з вами вперше Елізабет, Богдан, Олександр та Валерія. А де Валерія? Підступний гриб висмикнув її з наших рядів. Ура! Привіт! Вітаємо вас у студії K-Video! Ми довго думали, як відзняти цей новорічний випуск калейдоскопу, щоб він був неповторним. І ми вирішили зняти парад новорічних привітань. Народився, а що третій праздник для тебе, леща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Жи дома, дома, господар, дома, заспіваймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Ой, дає Боже, Богатя, рядна, родиня, ладна. Ой, дає Боже, Богатя, здоров'я, дай нам новий рік. Мабуть, неможливо собі уявити сучасний навчальний заклад без інтерактивних мультимедійних навчальних технологій. І справа не в тому, добре це чи погано, це реалії нашого часу. Інакше ми залишимось минулим. Доброго дня, наші шановні глядачі! Привіт всім шанувальникам відеожурналу «Калейдоскоп»! В ефірі 61-й випуск, який ми присвятили проблемі нових підходів у навчанні. І ми молимося, що Україна буде далі розвиватися, буде бачити миру на всіх сторін, і що ми будемо мати багато нагод з вами зустрічатися на терені в Україні, в Європі і в Канаді. І ми дуже надіємося, що це все діється в найскоріше майбутнє. Любіть Україну, як сонце, як вітер і траву, і води. Години щасливо і в радості мить. Любіть цю годину негоди. Любіть у труді, у коханні, в бою. Як пісню щілини зорею. Всім серцем любіть Україну свою.
вечні ми будемо з нею. Внутрі у мене такая стремительность до вас, кровью Прокопову, что хоть кроз огонь готов пройтись. Життя – це театр, і всі ми в ньому – актори. В свій час Павло Тичино сказав, без творчості нема життя. Доброго дня, наші шановні глядачі! В ефірі 63-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Сьогодні ми завітали в гості до надзвичайного творчого гурту акторів лялькового театру Чернівецької гімназії номер 2 «Аншлаг». Любите ли вы балет так, да, люблю, как люблю? Да! Кажуть, що в кінці вистави, якщо глядач відчуває катарсис, тобто очищення, це значить вистава хороша. Чи вдається вам цього досягти? Ну, мені здається, що вдається, а і ми стараємося більше, ми стараємося преподносити в такій формі, щоб глядачі вони вжилися в героїв. І після цього знаходиться очищення, і вони розуміють, що все-таки проблеми в цій виставі, якщо вони там були, не такі вже страшні, як в їхньому реальному житті. Національна ідентичність людини – її почуття приналежності до однієї держави або однієї нації. Як єдиного цілого в особі традицій, культури і мови. Доброго дня всім вам, дорогі шанувальники нашого журналу! В ефірі 64-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Ми продовжуємо цикл передач під рубрикою «Український код». Нема на світі України, немає другого Дніпра. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Яка роль геніальних особистостей в розвитку національної ідентичності? Ну, знаєте, на цю тему можна роздумувати годинами. Ну, давайте постараємося це якось звузити. У кожного народу є, скажімо так, сонце своєї літератури і культури. В основному це в українській культурі це Шевченко, в поляків це Міцкевич, у росіян це Пушкін, у англійців це Байрон і так далі. Щодо саме нашої ідентичності і збереження, то Шевченко, напевно, вніс один з найбільших вкладів в розвиток нашої самосвідомості на рівні з Костомаровим, Кулішем та іншими. Формування комплексу меншовартості громадян України, особливо це стосується міського населення по відношенню до мови, літератури, музики. До всього українського було головною метою Російської імперії та більшовицької диктатури. За майже два століття поневолення їм у великій мірі це вдалося. На жаль, це явище існує і в наш час в незалежній Україні. Доброго дня, наші шановні глядачі! В ефірі 65-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Ми продовжуємо цикл передач «Український код». Цей випуск я, Артинюк Анастасія, розпочинаю з ошатної зали Чернівецької обласної філармонії. Сьогодні на цій сцені, на якій в свій час виступав Микола Лисенко, відбудеться унікальний концерт, присвячений 203-й річниці від дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка та 175-й річниці від дня народження геніального українського композитора Миколи Лисенка, якого при житті називали Шевченком у музиці. Я розмовляю з художнім керівником та головним диригентом Академічного симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії Йосипом Созанським. І скажіть, будь ласка, як нам позбавитись комплексу меншовартості? Нам потрібно більше української музики виконувати і не боятися, що вона трошки слабша, а старатися її якнайкраще виконати. В той же час дуже важливо компонувати програму
частину з світової класики, західноєвропейської музики і української, і по стилю підбирати так, щоб слухач міг відчути, що наша музика не є гіршою, а в дечому, в багато чому і кращою. Одна учитель, всі інші від учителя. Доброго дня, наші любі глядачі. Ми дуже раді черговій зустрічі з вами. В ефірі 66-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Ми продовжимо цикл передач нашого журналу під рубрикою «Український код». Сотні років поневолювачі різних мастей різними підступними способами намагались знищити в свідомості українців відчуття української ідентичності, прищепити нам комплекс меншовартості і неповноцінності, але їм цього не вдалося. Ми зберегли свою мову, культуру, національну гідність і любов до рідної землі. В передачах цього циклу ми намагаємось вияснити, що для кожного з нас є українським кодом. Цього чудового сонячного весняного дня ми завітали в гімназійне арт-кафе від всієї душі. Сьогодні його хазяйка Ірина Олександрівна вшановує вчителів гімназії, які склали свій черговий екзамен по підвищенню своєї професійної майстерності. Вас вітають юнкори відеостудії Я розмовляю з вчителем фізичної культури, спеціалістом вищої категорії, вчителем-методистом, майстром спорту, відмінником освіти України Коропом Володимиром Івановичем. Що для вас є український код? Це досить складне питання. Для мене український код – це щось таке велике, різноманітне, різнобарвне. Це і наша музика, це і наша мова, це і наша культура. І це, мабуть, наші всі повсякденні маленькі справи, які ми робимо на благо нашої держави. І, мабуть, завдяки цьому ми і зберегли нашу ідентичність українську, зберегли нашу мову, зберегли нашу пісню, зберегли нашу літературу. На протязі майже 200 років нам намагались прищепити таке почуття меншовартості, почуття маленької людини, почуття якоїсь другосортності. Але ми це пережили і ми зберегли все наше українське. І я думаю, що маємо великі перспективи стати великою державою. Земля моя, все плодюще, мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, щоб в бою сильніше стояти, дай і мені. Доброго дня, наші любі глядачі! Ми раді новій зустрічі з вами! В ефірі 67-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Ми продовжуємо цикл передач нашого журналу під рубрикою «Український код». Сьогоднішній випуск ми присвячуємо екологічним проблемам утилізації побутових відходів. А також ще раз і ще раз намагатимемось звернути вашу увагу на недопустимість тотальної вирубки карпатських лісів, яка проводиться протягом останніх років, що може призвести до глобальної екологічної катастрофи. Рідна земля, вона може все – нагодувати, зігріти, порадувати надзвичайною красою мільйони людей. Не може вона тільки одного – захистити себе. Любити рідну землю не означає голосніше всіх кричати на мітингах,
«Слава Україні!» Це щось значно глибше, непоказне, дощему в серці. Мабуть, з усіх екологічних проблем найважливішою є екологія совісті. Тому що людина з незруйнованою совістю не може забруднювати річки і озера, плюндрувати ліси і поля, знищувати диких тварин. На жаль, як показує реальність, в нашому суспільстві є суттєві проблеми з екологією совісті. Неможливо без болю в серці дивитись на сплюндровані Карпати. Це зробили люди, яких важко назвати українцями, у яких немає совісті, немає любові до рідної землі, немає любові навіть до своїх нащадків. Люди, схаменіться сьогодні, бо завтра буде вже пізно. На екологічний урок завітав міністр екології України Остап Семерак. Зараз українці дуже стурбовані тим, що зараз проходить тотальна вирубка лісів Карпат. Що потрібно з цим робити і як міністерство до цього відноситься? Ми теж дуже стурбовані хижацькою вирубкою лісу, яка спостерігається в Україні. Що для вас є українським кодом? О, це дуже глибинне і таке серйозне запитання. Навіть не сподівався, що журнал шкільний може задати таке запитання. Але я спробую. Для мене кодом українським є ті глибинні традиції, які нам передають наші батьки і які передає нам наша природа. Дуже часто ми навіть не усвідомлюємо, що сигнали, за якими ми живемо, формує ліс, чи степ, чи вода, яка навколо нас є. І я би всіх закликав навчитися читати ці коди, бо це є наші українські коди. І якщо ми будемо жити в гармонії з цими кодами, природними кодами, ми будемо успішними, ми будемо щасливими, і ми будемо довго жити, і якісно, і щасливо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаємо усіх наших глядачів зі світлим святом Воскресіння Христового! В ефірі 68-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Сьогодні на центральній площі Чернівців відбувається урочиста презентація обрядової великодньої атрибутики «Писанковий дивосвіт». Доброго дня, пане мер. Вас турбує студія К-Відео. Ми започаткували нову рубрику нашого журналу «Український код». Що для вас є українським кодом? Ой, український код – це так багато речей, які просто ідентифікують мене як українця. Це і моя вишиванка, це і великодня пасочка, це вишитий рушник, який зберігається там ще від прабабусі. Тобто дуже багато речей, без яких я просто не відчуваю себе особистістю. Привіт всім, хто нас не дивиться! Доброго дня, наші шановні глядачі! В ефірі 69-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Подруга. Буде подруга. Йома, подруга. Робота над минулими випусками наштовхнула нас на ідею створити дискусійний клуб. Той, хто володіє інформацією, той і володіє світом. Доброго дня, наші шановні глядачі! В ефірі 70-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Сьогоднішній журнал ми ведемо в чудовому місті Миколаєві під враженням від 20-го міжнародного конкурсу шкільних медіа та 9-го всеукраїнського зльоту інкорів. Доброго дня! Доброго дня! Я розмовляю з редакторами та кореспондентами газети «Хвилинка» Анастасією Савечко та Романом Гаврилів. Ми разом з вами боролись за цей приз, але журі надало перевагу вам, з чим ми вас щиро вітаємо.
Дякую. А ми в свою чергу хочемо привітати вас з завоюванням перемоги у номінації «Кращий телерепортаж». Дякую. Дитяча студія «К-відео» Чернівецької гімназії номер 2 отримує заслужені нагороди. Підказує нам, що національна ідея, яка розглядається через призму загальнолюдських цінностей, є запорукою незалежності і світового визнання кожної держави. Доброго дня, наші любі глядачі! Вас вітає дитяча студія «К-відео». В ефірі 71-й випуск відеожурналу «Калейдоскоп». Ми продовжуємо цикл передач «Український код». Сьогоднішній випуск журналу ми розпочинаємо з приємної для нас зустрічі зі старшими колегами з телеканалу ТВА на чолі з Оленою Сороколітньою, автором та ведучою популярної програми «Сара в кулуарах». А що для вас значить український код? Ну, власне, стосовно українського коду, я знайома із людьми, які знімали фільм «Спадок нації», і які, власне, започаткували День вишиванки у нас в Україні, який вже став всесвітнім, тому ну, вони позиціонують вишиванку, власне, як український код. Але, ну, окрім вишиванки, є, в принципі, ще дуже багато народних символів України. Особисто для мене, ну, Україна – це те місце та держава, в якій я проживаю. Тому для мене, власне, український код – це любити місце, в якому ти живеш, і робити все для того, аби воно процвітало. Я за національністю єврейка, але я народилася, виросла і зараз проживаю в Україні. Тому для мене це держава, яка дала мені життя. Для мене це держава, в якій я працюю і в якій я хочу працювати, яку я хочу змінювати найкраще. Ми знаходимося на Чернівецькому півмарафоні CrossHill 2017. Що для вас є українським кодом? Бо український код це, мені кажеться, це міжнародне відчуття України і часть її як європейського сообщества. Вот это круто. Неважно, на якому языке ми говоримо, із якої області України ми, но ми всі можемо свободно путешествовать по нашій стране, в Черносах, во Львові, в Краматорську, в Києві, свободно говорити, здійснятися. Це свободна страна, і добро пожаловать к нам в Україну. Ну, на мій погляд, любов та повага до нашої мови, до наших традицій, до нашої культури. І, знаєте, якийсь такий захват від цього історичного надбання. Я думаю, це саме воно і є. Ми чим відрізняється? Ми відрізняємося нашою природою, нашою культурою, унікальною буквою «Ї». Це теж для мене український код. І плюс, звичайно, наші вишиванки, от які треба берегти, цінити. І хочеться, ну, щоб вернулася ця традиція, коли вишиванки передають з покоління в покоління. На цьому наш випуск завершено. Який завершує четвертий сезон нашого журналу? Сезон надзвичайно цікавий і насичений незабутніми подіями, зустрічами з цікавими людьми. Сезон тріумфу, перемог і гіркотою невдач. Сезон, в якому ми піднялися ще на одну сходинку професійної майстерності. Скажемо йому: прощавай! Ми з оптимізмом дивимось в майбутнє. До побачення, наші любі глядачі! До зустрічі в новому, п'ятому сезоні, який обіцяє бути ще цікавішим і насиченішим. Хай Господь дарує нам мир в Україні і благословення на многі-многі літа. Ми непереможні, бо у нас є український код!